Очільник Сумської громади, як завжди, інформує про безпековий стан. Штаб оборони міста ситуацію контролює. По сусідніх громадах збільшилася кількість обстрілів і ситуація не з простих, тому і сумчани мають бути пильними. Що нам треба робити в даний період? Це бути пильними, дисциплінованими, слідкувати за повідомленнями всіми офіційними, слідкувати за повідомленнями нашого міського штабу, повідомлення ОТУ Суми, обласної адміністрації, всіми офіційними джерелами інформації по ситуації, що відбувається вздовж кордону, навколо наших територіях, в нашій громаді. На даний час можу сказати, що ситуація повністю нами контролюється, що на території нашої громади контролюється ОТУ Суми і Збройними силами України на території вздовж цього кордону Сумської області. І про це є повідомлення. Складніша ситуація, що стосується ракетних обстрілів. Ми бачимо, що по всій Україні ворог направляє свої ракети, і треба тут бути дуже-дуже уважними, не нехтувати тривогами. Коли вони лунають, треба бути готовими до цього, треба знати, де місце, ваше місце, ваша захисна споруда, ваше безпечне місце. Можна зайти на карту, подивитися по спорудам на території нашого міста. Ми зараз над цим працюємо, вдосконалюємо їх, ми ремонтуємо, збільшуємо їх кількість. Систему розгортаємо повністю цю, і деякі об'єкти, які неможливо були користуватися, ми зараз їх також відновлюємо, ремонтуємо. В школах, де не було цих об'єктів, ми зараз їх не просто ремонтуємо, а приводимо до тих стандартів, які ДСНС і військові від нас вимагають, щоб можна було використовувати як об'єкт укриття. Безпека і обороноздатність залишаються на першому місці, але й питання цивільні по впорядкуванню обласного центру також є в порядку денному міської влади. Безпека – це не тільки об'єкти укриття, це не тільки фортифікація, це також і в деякій мірі і безпека життя – це безпека на дорогах. І тому дороги ми приводимо до відповідного нормального стану, як це вимагають від нас відповідні органи. Це патрульна поліція, це поліція національна, щоб у нас на дорогах було безпечно, щоб не було великих ям, щоб не було відкритих люків, щоб у нас все дорожне полотно відповідало відповідним стандартам, по яким може рухатися і пасажирський транспорт, і громадський транспорт, і також приватний транспорт, приватні автомобілі. Ми провели тендери. Дійсно, ця сума, яка виділена в цьому році, вона більша, ніж в минулому, тому що в минулому ми майже не робили тільки ямковий ремонт, а в цьому році ми запланували все ж таки поточний ремонт. І це будуть також в тому числі і великі вулиці. Але все ж таки це не капітальний ремонт, і сума буде біля 70 мільйонів, але це не те, що ми планували вдвічі-втричі раніше, як в довоєнний період. Це буде все ж таки той ремонт, який треба по приписам поліції, як я вже сказав, зробити негайно. 22 травня набув чинності закон про відшкодування збитків по зруйнованому та ушкодженому житлу. Місто вивчає нормативну базу, комісію по розгляду звернень створено. Той закон, який сьогодні на рівні держави прийнятий, саме сьогодні він вступає в дію. Це закон щодо компенсації та відновлення пошкодженого майна під час воєнного стану, під час війни, він дуже потрібен. Але ми не чекали цього періоду, і багатьом людям ми відновлювали і компенсували з міського бюджету. Це як тим людям, які залишилися з пошкодженим житлом на вулиці Роменській, на вулиці Ординівській. І на інших, на вулиці Гамалія, на інших територіях, де було пошкоджено, куди були прильоти в минулому році. І там є ще будинки на вулиці Роменській, які капітально постраждали. Саме ці люди очікували цього закону, тому що та компенсація, яку ми їм надавали, вона не вирішила повністю питання, тому що будинки пошкоджені настільки, що їх треба відновлювати новим будівництвом. І це вже забезпечить цей закон. В Сумах запрацювали мобільні соціальні центри. Що це, де і для чого, тлумачить пан міський голова. Вони будуть працювати в мережі бібліотечній, в бібліотеках, будуть в деяких школах працювати, в 5-й точно буде на Баранівці працювати. Вони будуть
Ми обов'язково повідомимо, і на сайті можна подивитися, де можна прийти до соціального працівника свого на своєму мікрорайоні, щоб не їхати на Харківську 35, тому що там може бути черга, може бути відповідний запис, може бути кількість людей більше, ніж в вашому мікрорайоні. І вам більше часу треба для вирішення своєї проблеми. А також мобільно треба вирішити якесь питання. Ми хочемо, щоб ці питання і поточні вирішувалися в мікрорайоні, і також глобальні питання, які стосуються по інформуванню людей, як діяти в відповідній ситуації. Крім інформативної роботи, також наші працівники будуть приймати і звернення. Дійсно, ви маєте якусь проблемне питання, щоб вам не їхати на Харківську 35, ви можете в центральний офіс нашого департаменту соціального захисту, ви можете в своєму мікрорайоні отримати цю послугу. Щодо реформування медичної галузі, обласна державна адміністрація відправила пропозиції до Міністерства охорони здоров'я. По сумах це буде 2 кластерні лікарні. Пологовий будинок матиме власний статус. По пологовим будинкам ми дали інформацію, щоб пологовий будинок був надкластерним. І він сьогодні для цього має всі вимоги, які потребує такий заклад. Ми написали листа, щоб комісія з Міністерства оборони обстежила наш заклад. Він сьогодні нами виведений на такий рівень, що він точно може бути надкластерним, і ми хочемо, щоб дійсно це збереглося. По дитячій лікарні попередньо вона буде приєднана до центральної міської клінічної лікарні, але останнє слово за міністерством. Всі процеси реформування мають вплинути на сумську громаду тільки зі знаком «плюс», впевнений міський голова Олександр Лисенко.